Загиблому 2 роки тому тренеру ФК Мункач та його 2 дітям на Мукачівському центральному кладовищі встановили пам'ятник. На відкриття прийшли рідні, друзі та футбольні товариші нині покійного Віктора Ряшка. Захід розпочався з освячення. Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю і Сину, Святому Духу, нині присно й во віки віков. Амінь. Отче наш, живий Син на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє. Проте встановлення меморіалу не було єдиною метою зібрання. Присутні прийшли вшанувати пам'ять зразкового сім'янина, друга, тренера та просто чудової людини, і його дітей словом та молитвою. Дуже важливо пам'ятати. Пам'ятати за ту людину, котру Господь Бог зробив частиною вашого життя. Когось поєднав, бо був чоловіком, були дітьми, а когось із нас був другом і товаришем по команді. Тому дійсно є важливо, коли зараз будемо з вами спільно молитися ту молитву, якою церква супроводжує в останню путь, цю вічна пам'ять, аби ми завжди пам'ятали. Бо коли будемо пам'ятати, ті люди продовжують жити. Блажений покой вічна я їм, Навіть через 2 роки біль дружини пана Віктора не вщухає. Вона ніколи не переставала тужити за коханим та дітьми. Я не можу пояснити тим, хто не пережив. І не дай Бог пережити то, що переживаю я кожен день. Але з цим треба вчитися жити, як з радістю, так і з болю. Людина, яка втратила, вона має бути достойна пам'яті тих, хто пішов. В моєму випадку це надзвичайна біда і надзвичайна боль, бо я поховала всю свою сім'ю, моїх дітей і мого чоловіка. Пані Тетяна з особливим теплом та ніжністю розповідає про свого чоловіка, особливо про його людські якості. Вітя надзвичайною був людиною, насамперед людиною. Бо можна бути хорошим футболістом, можна бути хорошим врачом, можна бути хорошим лікарем. А якщо ти людина ноль, то все умножається на ноль. Мій чоловік був людина з великої букви, з величезної букви. Також дружина покійного розповіла, чому лише зараз встановила пам'ятник своїм рідним. Мені деякі мої родичі казали, як ти пройшло 2 роки і ще не поставила пам'ятник? Ну, бо це не проста задача. Хто ставив, той знає. А тим більше в масштабах трагедії моєї сім'ї. Я думаю, що мій сум, мої відчуття я відтворила в камні і то достойно. З не меншим сумом про свого кума та друга згадує Олександр Переста. Відчуваю біль. Знаю його дуже давно, з самого дитинства. З 8 років ми разом грали в футбол, правда, він маленько молодше від мене. Ну і наше життя продовжувалося у спорті і надалі. Ну і вже в певному віці він мене запросив, чи зможу я бути у його доченьки хресним батьком. Ну, як у нас кажуть по-закарпатськи, відказувати не можеш. Ну, тим більше такій людині, як то погодження. Ну і ми 10 років по життю йшли разом з сім'ями. На його думку, неможливо не тужити, коли така людина йде з життя. І, на жаль, ця ситуація, яка сталася, больно нам усім. Я думаю, що і вам і теж. Коли такі люди уходять від круга живучих. Цього дня прийшло багато бажаючих вшанувати пам'ять Віктора Ряшка та його дітей, що свідчить не тільки про високу професійність покійного як тренера і футболіста, а й про те, що він дійсно був людиною з великої букви.